Ми повертаємося. Це проект із найбільшого україномовного міста світу. Проект, який називається «Говорить Великий Львів». У першій частині ми обговорювали, вже не перший тиждень обговорюємо, але це тема на часі. І, судячи зі всього, ще не один місяць, тиждень, а можливо і рік буде актуальною для України. Це повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації, яка, як ми дійшли до висновку, мабуть, одностайно у нашій студії буде завжди використовувати будь-який шанс послабити Україну, а можливо і знищити. Тому мусимо бути сильними, аби цих шансів не давати. Внутрішня політика нашої держави також дуже розмаїта. І є кілька версій, насправді, того, як це має відбуватися. З одного боку, і це, напевно, вигідно владі, багато хто говорить, що нам не потрібно розгойдувати човен. І це не перша влада про це говорить, що в нас є зовнішній ворог, тому ми всі маємо консолідовано протистояти лише зовнішній агресії та об'єднуватися навколо тої чи іншої влади. З іншого боку, Україна стала такою державою завдяки тим демократичним процесам, які завжди в нас відбувалися, і коли українському народу не подобалася влада, в будь-якій складній ситуації український народ виходив на Майдан і цю владу міняв. Що би не казали пропагандисти, що, мовляв, Майдан саме призвів до збройної агресії з боку Російської Федерації. Зрештою, про це сьогодні говорив і президент Російської Федерації, чи так Московії, Путін, що саме у 2014 році, от коли на Майдані не дослухалися порад європейських послів, а також Російської Федерації, все розпочалося. Що в нас всередині відбувається нашої держави? Мабуть, дві найважливіші і найбільш знакові події минулих днів. Це підозра п'ятому президенту України Петрові Порошенкові. Ну і черговий скандал «Слуг народу», відео річної давнини, яке опубліковане, де «Слуга народу» вкотре хамив українським поліцейським. Це також важливо, і це всі обговорюють. Давайте обговоримо це і в нашій студії. Так, сьогодні до ДБР прийшли адвокати Петра Порошенка, п'ятого президента. І давайте послухаємо, що вони сказали, як вони коментують всю цю історію. Вони це уявляють собі, і хочу, щоб ви в це вірили, що там була єдина складна схема, що ця злочинна група, яка складалася принаймні з кількох десятків людей, що вони спочатку зірвали ці вугільне постачання з Африки, потім вони фінансували бойовиків і протягом 15-го року нафінансували на 200 мільйонів, що головною метою всі ці оборудки було саме фінансування бойовиків. Вони залишають задушками, що відбувалося з тим вугіллям, яке постачалося. Ви розумієте, що фінансування, коли я вам даю гроші і нічого за це не прошу. А те, що це вугілля постачалося і реально спалювалося, і реально було необхідно, вони це залишають задушками, бо їм це не цікаво, бо це ламається схема. В кодексі написано, що повістка має бути вручена за 3 дні, а перший день строку відповідно до кодексу не рахується. Тому повістка, яка виписана 20-го, не може викликати нікого на 23-й, а має викликати як мінімум на 24-й. А повістка, яка з порушенням строку, це поважна причина неявки. Тобто цей папірець, він не може бути використаний. Це перше. По-друге, ви всі питали, а що тут буде? Відповідно до закону, що тут буде, мало було зазначено в повісті. Але оскільки ці люди не виконують норми закону, то там такого не зазначено. Я не думаю, що це люди, які не читали кодекс. Я думаю, що це таке волання про допомогу від цих нещасних людей, яких Офіс Президента примушує незаконно переслідувати Петра Порошенка. І таким саботажем дрібним вони дають, по-перше, суспільству сигнали, що нас мучають, врятуйте нас. Отже, Петра Порошенка підозрюють у державній зраді та сприянню діяльності терористичних організацій у справі про постачання вугілля з Донбасу. За даними слідства, Порошенко разом з іншими фігурантами справи сприяв купівлі за державні кошти вугілля в Ордло, чим поставив енергетичну безпеку України під загрозу. Так вважає слідство. Петра Олексійовича Порошенка наразі немає в Україні, він перебуває в Європі, і він вже звернувся з місця, де він є, до українців. Давайте його послухаємо. Слухаємо і заразом президента України Зеленського. Всі на одну ж тему. Я не надам їм такого подарунку і повернусь в Україну в першій половині січня. Але за своїм графіком, а не за графіком потужного сценаріста відосиків пана Зеленського. Ми точно маємо сьогодні думати про державу, а не про власні рейтинги. Бо саме
падінням рейтингу і неможливості нічого запропонувати суспільству, пояснюються подібні дії з боку пана Зеленського і його радників. Я хочу оголосити, що ми поговоримо, як тільки я повернуся, про державну зраду і про сприяння і фінансування тероризму. Хто є державний зрадник? Той, який разом з українськими збройними силами в 2014 році звільнив 2/3 окупованого Донбасу? Чи той, хто через підписання розведення віддав ворогу нашу землю? Той, хто надав наказ і санкціонував десятки операцій, які ліквідували ворогів-окупантів, ворогів України, чи той, хто зливає Лукашенко і Путіну спецоперації української розвідки. І я хочу наголосити, що пред'явлення підозри главі держави в державній зраді, фінансуванні тероризму, сприянні терористичних організацій – це перехід червоних ліній. Це вже не жарти. Я не думаю, що це буде впливати на ситуацію всередині нашої держави. Якщо ситуацію всередині держави, як правило, впливають фінансові групи. Він є одним із цих фінансових груп, ми розуміємо, а вони звозять людей, ми це бачимо, це ж відкрита інформація. Я думаю, що підтримки цих процесів в суспільстві немає. І зрозуміло, чому. Воно так не вийде. Заробляти на цьому суспільстві, а потім, щоб це суспільство тебе підтримало. Воно так не виходить. Складна політична боротьба всередині держави. Багато політичних сил у нашій студії представлено. Я от спочатку дам прокоментувати цю ситуацію пані Ганні Гопко. Пану Шармету ми обіцяли слово. Ще не виступав. Я просто хотів, знаєте, почати з Ганни Гопко. Ну давайте потім спершу Шармета, потім Ганна Гопко. Тому що от, мені здається, що якщо там пронизати наші ефіри, в якихось надмінних симпатіях ані до Порошенка, ані до Зеленського, пані Гопко, ми не помічали. Так, нейтральну думку. Але Європейська солідарність відповідає, пан Шеремет. Ну, що для вас це все означає, от ці справи кримінальні? Ну, в першу чергу вважаю, що це є певна така агонія теперішньої влади і певна істерика, тому що ми бачили останні соціологічні опитування, результати, Європейська солідарність є лідером політичних симпатій, і дійсно теперішня влада почала панікувати. Друге питання – це є повна недалекоглядність влади, тому що ми знаємо історію недавніх років становлення української держави. І ми знаємо, що коли влада починає переслідувати опозицію, влада закінчує дуже погано. Ми бачимо, де зараз є Янукович, ми бачимо, де зараз є багато чільних діячів партії регіонів, влади, яка переслідувала опозицію, яка посадила в тюрму одного з лідерів опозиції. І ми бачимо, що ці люди, Єфремов, Олійник, перебувають або самі попали в тюрму, або перебувають в Росії, далеко за межами України. Знову ж, ми дуже дивна є ситуація, коли ми з вами в студії обговорювали питання війни, вторгнення, те, що ворог стоїть біля кордонів України і перейшов кордон України, що відбуваються великі процеси геополітичні в світі, і, на превеликий жаль, Україна може бути цією розмінною монетою, розмінною картою в цій політичній грі великих геополітичних китів. Теперішня влада починає якісь речі, які не консолідують суспільство, а навпаки хоче провести протистояння в суспільстві. Тому такі є речі, люди, які голосували за Порошенка, Європейську солідарність, є люди, які за Зеленського, і зараз бачимо, що відсоток, він все ближче і ближче між цим, тому тут очевидний розрив. Зрештою, ми прекрасно розуміємо, що оці всі звинувачення, вони є юридично нікчемні і необґрунтовані, і взагалі ці всі звинувачення є абсолютно безпідставними. Друге питання, ми вже бачимо реакцію світових лідерів на дану ситуацію. Є заява Європейського парламенту, де чітко звертаються до влади України і до Генерального прокурора, до Офісу Генерального прокурора, до Міністерства юстиції і інших чинників.
що неприпустимо є переслідувати опозицію, неприпустимо є проводити ті дії, до яких вдається теперішня влада. Тому я переконаний, що ці всі звинувачення будуть розбиті. Я переконаний, що така поведінка влади є абсолютно не на руку нашій державі і абсолютно не на руку владі. І знову ж, дуже би не хотілося, щоб теперішній лідер держави і люди, які є при владі, повторили долю Януковича, повторили долю чинних представників партії регіонів і провели свій час як за кордонами України, так і в інших межах. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд буде перемагати. Що все ж таки оці всі звинувачення, які є, вони будуть абсолютно спростовані. Ну і друге, ми прекрасно розуміємо, що підозру підписав не генеральний прокурор. А ми знаємо, що згідно чинного законодавства, коли ми говоримо про народного депутата, то підозру має підписувати генеральний прокурор. Але ця підозра була підписана тоді, коли генеральний прокурор пішла в відпустку. Бо все ж таки, мабуть, пані Венедіктова думає і розуміє, що це є абсолютно неправильно, необґрунтовано і безпідставно. І підписав підозру виконуючий обов'язки генерального прокурора, людина, яка недавно призначена, мабуть, саме для цієї функції. Для того, щоб догодити теперішній верхівці влади і догодити Зеленському, який замість того, щоб думати про те, як захистити Україну, як мобілізувати український народ на протистояння ворогу, зводить якісь свої дрібні порахунки з лідером опозиції. Ну, насправді, ви знаєте, є якісь факти, які ти хочеш осягнути розумом і сказати свою позицію. Але, з іншої сторони, має бути певна софійність, мудрість. Коли ти розумієш, коли твоя позиція, хоч навіть якщо вона емоційна, вона може нашкодити державі. І мені б взагалі хотілося, щоб ми навчилися нарешті думати з точки зору національних інтересів. Тому що ці 30 років часу відтворення державності, мені здається, кожен з президентів України не зробили висновки. Вони не будували державу, в якій би потім вони не боялися, що вони або будуть тікати за держзраду, як Янукович, і в нього є це звинувачення, або те, що їхні наступники будуть їх через емоційне несприйняття лякати справами, ДБР і так далі. Але давайте... Кравчук і Кучма, плюс-мінус, напевно, пішли. Кравчук і Кучма, але тим не менше, ми не сформували політичну культуру. Давайте згадаємо після Революції Гідності. Очевидно, гасло, яке було в Порошенка, це «жити по-новому». У Порошенка була вся така історична можливість, навіть постреволюційна, виконати цю обіцянку. У нього була можливість викликати всіх олігархів і сказати: «Я починаю з себе. Я буду жити по-новому. Не будуть моїх людей, я не буду називати зараз прізвища, які будуть перерозподіляти сфери впливу». Що стосується Медведчука. Медведчук досі судовий позов проти мене, який був розпочатий в 2018 році, коли я була головою комітету. Мені тоді було дуже дивно, як агент Кремля може судитися з головою комітету. Це теж була перетин червоних ліній. І для мене було теж дивно і незрозуміло, а чому Порошенко з Медведчуком домовлявся про продуктопровід замість того, щоб це стало надбанням суспільства. Очевидно, до Порошенка вони є дуже багато, як скажімо, зауважень і взагалі через те, що це змарнований шанс. Давайте згадаємо помаранчеву революцію. Хто обіцяв бандитам тюрми? Хіба після помаранчевої революції ми не могли отримати безвіз? Хіба ми не могли рухатися в НАТО і до 2008-го, якщо б не сварилися між собою Порошенко, там і Юлія Володимирівна Тимошенко і решта? Вони привели Януковича до влади через чвари. Далі ми побачили Янукович, який не сприймав Юлю. Так, газові контракти, я вважаю, що це абсолютно були не в інтересах країни. Це був економічний зашмар. Тому зараз Зеленський, емоційно не сприймаючи Порошенка, він наступає на граблі, можна сказати, Януковича, хоча в кейсі Порошенка тут є за що. Тому що, давайте ми говорити чесно, Роттердам плюс. Хіба це не було грабуванням українців? Це грабування українців в інтересах конкретного олігарха. А хіба Зеленський не продовжив Роттердам плюс? Хіба суди зараз, замість того, щоб це предметом і сказати, що це корупційні зловживання? Тому, з однієї сторони, я розумію, що йде боротьба рейтингів партій, коли вони намагаються прив'язати і звинувачення в державній зраді
це не тільки найтяжчий злочин за кримінальним кодексом, а й за суспільним сприйняттям. Я розумію, чому тут прив'язка йде до Медведчука, до ворога народу, до кума Путіна і так далі. Так, але мені дуже не хотілося, щоб боротьба за електоральні настрої, за підтримку людей в тому аспекті. Я читала всі коментарі міжнародників і послів, які, так, вони висловили своє стурбування, але закликали до об'єктивності для того, щоб дійсно це не було якесь там політичне, вибіркове, замовне правосуддя і так далі, не зловживання. Так само і щодо депутатів Європарламенту, які там 6 депутатів, які висловили прихильність і те, щоб цього не було. Так, як сприймає нас світ? Вони бачили історію, коли Меркель їздила до Тимошенко в Харків. Зараз вони розуміють, що на цьому фоні вони дивляться Україну, на Україну зверху. Вони бачать президента, довкола якого є представники п'ятої колони. Вони бачать опозицію, яка між собою свариться. Вони бачать п'яту колону. І вони взагалі не розуміють, що відбувається в Україні, коли є загрози чи реального вторгнення в Україну. Тому, з точки зору, скажімо, доцільності зараз робити всі ці речі, очевидно, є певне питання. З точки зору того, що тут йде змагання, плюс неприязнь, бажання збити рейтинги і все решта, очевидно. Але я б хотіла побажати всім, хто прийде після Зеленського, навчитися нарешті будувати країну, в якій будуть дійсно верховенство права, в якій будуть покарання за ті зловживання, які були. І, очевидно, Зеленський зараз мав би не вибірково боротися з якимось олігархами, а з іншими. Тому що де його боротьба з олігархами? Я, наприклад, по Коломойському я не бачу ні реального прогресу, що стосується далі. По Пінчука він взагалі ходить до Пінчука на форум, і що то з мікрофоном бігає, то приходить і так далі. Тому, якщо ти оголосив про деолігархізацію, то, вибач, будь системним, послідовним і покажи, що ти дійсно відрізняєшся. Тому мені б не хотілося, знаєте, це зараз вони двоє воюють між собою, а страждає вся країна. А мені хотілося, щоб в нас були некорумповані суди, правоохоронні, антикорупційні органи, які б дали оцінку схемам з Медведчуком, але щоб це не було сприйнято як політичне замовлення, від якого наслідки. Плюс, це хороша технологія відтягувати від тих реальних проблем, які є зараз в країні. Тому я за справедливість і за те, щоб у нас всі, хто зловживав законом, акти державної зради, вони несли своє покарання в незалежності від того, чи ти був президентом, чи прем'єром, чи спікером. Ось, але я ж кажу, якщо говорити не просто факти і розумом, а мудрістю, то треба враховувати, зокрема, ситуацію всередині і розуміти, яка доцільність. Народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка є з нами на скайпі. І також Олег Головань, адвокат президента п'ятого Петра Порошенка. Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора. Хочеться почути вашу думку якраз про цю всю ситуацію. І, ну, чи знаєте, де зараз саме перебуває Петро Порошенко? Мені видається, що вся Україна знає, що Порошенко перебуває зараз у Польщі. І мені видається, що дуже важливо, щоб ми оцю сьогоднішню ситуацію не представляли як боротьбу двох людей. Бо перш за все, що я хочу сьогодні сказати, це подякувати Львівській обласній раді, депутатам Львівської обласної ради. Тому що Львівська обласна рада своїм рішенням, не заявою окремої політичної сили, а саме рішенням обласної ради, дуже чітко визначила два параметри. Перший – це неприпустимість політичних переслідувань, і друге – це об'єднання демократичних сил. І за це рішення голосувала не тільки Європейська солідарність. За це рішення голосувала і Батьківщина, і представники Голосу, і представники інших політичних сил. І Львівщина показала, що в складний момент треба об'єднатися. І хто-хто, а львів'яни точно знають, що треба робити в найскладніші моменти української історії. І під час відновлення державності початку 90-х років, і Помаранчевої революції, і Революції Гідності, і початку українсько-російської війни. Але, друзі, це не львівська історія, тому що таке ж рішення прийняла Чернігівська обласна рада. Такі ж заяви прозвучали на сесіях Харківської, Черкаської обласних рад, Дніпровської міської ради. Бо про що йдеться? Бо йдеться не про емоції Зеленського, а мова йде про те, що коли сьогодні на порозі
більша і масштабніша російська агресія, коли противник знову погрожує іти далі і окуповувати нові і нові частини України, то мова йде сьогодні про об'єднання України і про об'єднання демократичних сил. І якщо Зеленський сьогодні в такий момент хоче зводити політичні порахунки, то це, напевно, не емоції. Я не знаю, чи це підігрування Кремлю, і чи це таке замовлювання перед Путіним нових аргументів про ту зустріч, яку так хоче отримати Зеленський. Але я точно знаю, що це шкідливі речі для нашої країни. Бо про що йде мова? Знаєте, люди чомусь зараз сприймають, втік Порошенко чи не втік Порошенко. Ну, друзі, це він уже другий раз за останній рік переживає підозру і запрошення до суду. І він минулого разу продемонстрував так само, як і цього разу, що нікуди з країни тікати не буде. І ніхто Порошенка з України не зможе вигнати, тому що це країна кожного українця, в тому числі і Порошенка. І коли Порошенко повернеться, ах, нехай не буде жодного сумніву в тому, що в січні він буде в Україні. Тоді ті злі язики, які розказували, що зустріч з патріархом Варфоломієм і участь в безкопековому форумі у Польщі – це втеча, я думаю, що вони тоді закусять свої злі язики. А про що насправді йде мова? Бо люди дуже часто за формою не хочуть побачити зміст. Мова йде про енергетичну безпеку України. Бо в 2014 році, що зараз закидають, хоча це смішно читати в підозрі, я думаю, що адвокат Голованів ще про це скаже, не встановлені особи, не встановлений час, ну, це юридичний навіть не треш, не невігластво, я навіть не знаю, як це можна охарактеризувати. Бо мова йде про те, що ніхто не купляв вугілля в жодних терористичних організацій. Українські державні шахти, які відповідно до рішення РНБО перереєструвалися на підконтрольну Україні територію. І не тільки отримували кошти за видобуте вугілля, а сплатили до державного бюджету більше як 20 мільярдів гривень. Не до державного бюджету Росії, а до державного бюджету України. А ви спитаєте, а чому гроші готівкою везлись і платили шахтарям? Друзі, а як можна, якщо рішенням РНБО на окупованих територіях були закриті всі українські банкові установи, заплатити людям кошти? Та зняли гроші інкасатори і під воєнізованою охороною завезли і заплатили людям гроші. Більше цього, що сьогодні дуже часто ми чуємо від апологетів сьогоднішньої влади. А було вугілля з Південно-Африканської Республіки. Хто-хто? А львів'яни точно знають, що вугілля газової групи, не антрацитної, яке потребувала Україна, а саме газової групи, добувається у Львівській області, добувається у Волинській області. І якщо ділки в 2014 році хотіли таке ж саме вугілля завести в Україну за кожну тонну, переплативши по декілька десятків доларів, то це був би злочин, якщо б це вугілля купляли, якщо б цим вугілля спалювали на українських ТЕСах. А що злочин, шановні друзі? А я вважаю, що буде предметом судового розгляду, чому за 2,5 роки, і цього точно боїться Зеленський, було заплачено більше як 3 мільярди доларів за вугілля країні-агресору. Так-так. Країні-агресору, за які гроші, за українські гроші, які платилися країні-агресору, виготовлялися російські танки, які на сході вбивали наших воїнів. Це що таке? Ви думаєте, що це пройде просто так? Ні. Це якраз ті червоні лінії, про які говорить Порошенко. Тому, шановні друзі, ми повинні говорити фактами. Бо якщо нам не подобається Роттердам Плюс, то це, напевно, добре, і це справа кожної людини. Але коли існував Роттердам Плюс, то на українських ТЕЦах було вугілля. А сьогодні Роттердам Мінус, і на ТЕЦах залишилося 400 тисяч тонн. І ми бачимо, в яку холодну зиму ми зараз входимо. І уряд приймає рішення замість вугілля палити на українських ТЕЦах газ, якого, до речі, в газосховищах немає. Тому що коли Порошенко залишив 3 мільярди доларів для того, щоб купити газ по 300, по 400 доларів, то ця влада його розікрала на великому крадівництві. І ця влада носить гроші готівкові в парламент, щоб розплачуватись за голосування. Це точно робить не Порошенко. І якщо говорити фактами, а не емоціями, то останній раз в листопаді 2015 року
було куповане електроенергію з країни-агресора і вугілля з країни-агресора. І тоді це було зупинено. А Зеленський це відновив. Тому цього він боїться. І він розуміє, що раніше чи пізніше за це він буде відповідати. Тому я абсолютно підтримую сьогодні позицію, з якою заявило міжнародне товариство, наші партнери, західний світ, до якого ми прагнемо, що треба відверта, чесна, неполітизована розмова про те, що було у 2014 році і як захистили країну від відключень, і як забезпечили нашу енергетичну безпеку, і як ми припинили купляти російський газ. І що відбулося за цих два роки, коли ми купляємо електроенергію з Білорусі, читай, з Росії, через різноманітні прокладки, коли ми купляємо вугілля в Росії, а не в Україні, платячи гроші країни-агресору. І чи за це хтось буде відповідати? Точно буде відповідати. Але це не питання сьогоднішнього дня. Питання сьогоднішнього дня – об'єднати українців. Питання сьогоднішнього дня – відбити російську загрозу. І це питання нашої військових, це питання нашого суспільства, це питання нашої дипломатії. І я переконаний, що це питання, яке ми обов'язково справимося. Бо правда на нашій стороні, а тому і перемога буде на нашій стороні. Питання, яке ми маємо до нашої аудиторії, чи наважиться Зеленський арештувати Порошенка? Воно вже в нас є в ефірі і вже до нас телефонують. 33% кажуть, що так, 67% не вірять в це дійство. Михайло Цимбалюк, вам слово. Дякую. Тут згадували Юлію Тимошенко. Насправді, Юлія Тимошенко, коли Янукович і його команда посадили до в'язниці, вона... Після того, ми знаємо, було рішення Європейського суду з прав людини, що той вирок був політично мотивований. Вона пройшла цей непростий шлях. І ми знаємо, що та юридична компанія Манафорта після того сплатила їй моральну компенсацію, яку, до речі, вона задекларувала згідно українського чинного законодавства. Але вона, їй теж, до речі, пропонували перед переслідуванням покинути державу і не займатися політикою. Вона вибрала свій шлях, вона залишилася в державі і пройшла непрості випробування. Я впевнений, що Петро Олексійович, який сказав колега Синютка Олег, повернеться в Україну і дасть відповіді на всі ті питання, які ставить сьогодні до нього правоохоронна система, яку, до речі, частково сформував і Петро Олексійович під час свого президентства. У мене інше є такі сумніви. Чому президент держави Зеленський таким чином коментує це переслідування? Мабуть, справа Шеремета його нічого не навчила. Президент держави, як гарант Конституції, не повинен такі речі коментувати, поки рішення суду не вступить в законну силу. А це знову перетворюється в певний фарс. Є дуже багато питань. Чому не Венедіктова підписала підозру. Ми на початку грудня місяця генерал Віктор Трепак в своєму на Фейсбук-сторінці написав чітко сценарій, що буде підозра, що вона готується, що не підпише Венедіктова, а хтось з заступників. Тобто це було не нове. І ті порушення, і ті примітивні помилки, які допущені в тій підозрі, яка вже оприлюднена, виникають певні такі сумніви. Чи спеціально робилися помилки? Чи настільки вже не фахові правоохоронці в теперішній українській державі працюють? Є дуже багато запитань. Чи це, вибачте, не перебивають, як сказала Юлія Тимошенко на одному з телеканалів, що коли людям не дають хліба, їм пропонують видовища. Бо в четвер обманули шехтарів, останній четвер, не дали їм заборгованість по зарплаті, вони під Верховною Радою були. В п'ятницю обманули фопівців, не відтермінувавши на рік їм введення касових апаратів. І самі, як щурі, депутати монобільшості втікали по підземних переходах цієї Верховної Ради. І тоді треба було щось перебивати. Чому саме тоді ця підозра вручалася? Що, правоохоронці не знали, що Порошенко їде за кордон? Знали прекрасно. То чому саме тоді? Можливо, треба було в інший варіант, що не знають, де живе. Тобто багато є запитань, на які поки що немає відповіді. Дуже важливо, щоб українців не відволікали від того, що сьогодні в платіжках, що сьогодні, вибачте, в холодильнику,
а давайте поговоримо про щось інше. Оце турбує. І турбує, що сьогодні правоохоронна система, на жаль, працює вибірково. Своїм виявляється все, а конкурентам – закон. Ми бачимо, як сьогодні монобільшість і ця тема про заступників міністрів і інші зашквари постійно. Про це говориться, але команда владна від цього відмежовується. Ігор Голубань, до вас буде якраз запитання, тому що справді вже є багато експертних думок про те, що в цій підозрі багато юридичних неточностей. От чому вони там є, на вашу думку? Не чую нічого. Некомпетентність? Чи чуєте нас, пане Ігоре? Тепер чую, добрий вечір. Угу. Цікаво, чи з юридичної точки зору по цій підозрі, яка є до Петра Порошенка, чому там справді багато неточностей, багато якихось помилок, як це кажуть експерти. З чим це пов'язано? Як ви вважаєте, не аналізуючи чує. Її? Він не чує. Чує. Ще раз, бо я не почув питання. По підозрі, проаналізуйте, будь ласка, підозру, яку ви, очевидно, вивчали, отримували, що стосується Петра Порошенка. Абсолютно кошмарний зв'язок, буду сподіватися, що мене чують. Угу. Справа в тому, що підозру може прочитати будь-яка людина для того, щоб зрозуміти, що це повна нісенітниця. Взагалі не треба бути юристом, оці всі фрази про невстановлених осіб, невстановлений спосіб і невстановлений час. Я не думаю, що це наслідок некомпетентності. Ми маємо прямі свідчення таких людей, як той же Андрій Богдан, який дуже добре знає президента Зеленського. Ми знаємо, маємо свідчення прямі бізнесмена Кудяри, який зараз утримується в тюрмі, і якого примушують звести наклеп на п'ятого президента Порошенка. Тобто це прямі свідчення про те, що президент Зеленський особисто керує цими політичними переслідуваннями. А те, що такої якості підозра, це просто свідчить про те, що люди, яких примусили її писати, вони таким чином намагаються суспільству повідомити, що вони це роблять не добровільно, а з примусу. Але ви повинні розуміти, що це все не жарти, це серйозна штука. Тому що настільки погані справи, судячи до всього влади, вони вирішили позбавитися опонента головного політичного за будь-яку ціну, вже не дивлячись на те, що це абсолютно ганьбить Україну в очах цивілізованого світу. Як я ще раз скажу, що тут абсолютно жодних там доказів чи свідчень про наявність навіть події злочину в тому тексті немає. І є такий важливий момент, що таке враження, що ці люди, які цим займаються, їх не було в Україні в 14-15 роках. Оскільки питання про постачання вугілля з тимчасово на підконтрольних територій, те, що вони добувалися на українських шахтах, тоді ще не повністю захоплених бойовиками. Ця історія була загальновідома, її ніхто не приховував. Ці факти знали всі, в усякому разі, ті, хто, скажімо так, перебував і був залучений до цих процесів захисту інтересів України. А ось ці люди, які тепер є нашою владою, вони якраз в той час займалися іншими справами, і тому саме вони думають, що це щось таке, якась новина, яка може когось вразити. Дякуємо вам. Так, почули. Пан Голубань, з нами був на зв'язку адвокат Петра Порошенка. Бачу, є у студії репліки, обіцяв Стецьків. У мене не репліка, я хочу сказати, давайте розберемо по поличках, так, з мінімальними емоціями, хоча без емоцій, звичайно, важко. Отже, перше, і тоді, і зараз я вважав і вважаю, що торгувати з окупованими територіями є неприпустимо. Хоч вугіллям, хоч сірниками. Станом на осінь 2004 року Україна не контролювала ці території. І купувати в них вугілля було неприпустимо. Чи був вихід ситуації, оскільки був дефіцит вугілля? Те вугілля, яке було накопичено станом на серпень місяць, було недостатньо, але воно вже було накопичено. Значить, де було, треба було добирати? Добирати треба було в будь-якому іншому місці. І уряд, я вважаю, тоді прийняв правильне рішення закупляти Південно-Африканської Республіки. Можна було закупати і в інших місцях, в Сполучених Штатах Америки, на міжнародних біржах і так далі.
Правда, потім виявилася якась експертиза, яка доказала, що виявляється вугілля з Південно-Африканської Республіки, виявилося якесь неякісне. Ну, це був такий перший, мабуть, єдиний випадок в світі, коли вугілля Південно-Африканської Республіки було забраковано. І був другий вихід – перевести форсованим режимом українські приватні і державні ТЕЦи на вугілля газової групи, якого в Україні є достатньо, в тому ж таки Волинському басейні. Чого не було зроблено ні в 14-му, ні в 15-му, ні в 16-му і до сьогоднішнього дня. Так? Натомість уряд, верніше РНБО, приймає інше рішення. Воно приймає офіційне рішення, що треба закопати вугілля там. З моєї точки зору, політично, це було неправильне рішення. Неправильне, і воно отримало наслідки. Тепер, чи є в цьому державна зрада? Отут вже виникають питання. Тому що, якщо це рішення РНБО, тоді підозру про державну зраду треба пред'являти всім членам РНБО, а не одному Порошенку, правильно? Хто голосував? Хто голосував? Це ж було персональне голосування, вірно? Так? Це друге питання. Третє. Те, як оформлена була підозра, і те, як звучить звинувачення. Звинувачення є фінансування тероризму. Отже, розберемо звинувачення в тероризмі. Значить, з того, що я знаю, можу помилятися, було рахунки двох чи трьох непрацюючих шахт з непідконтрольних територій, оформлені в Україні. І на ці рахунки поступали гроші, і ці гроші йшли туди, в Ордло, і там невідомо, куди дівалися. Чи трактувати це як фінансування тероризму? Я не берусь, не знаю. Але факт мав місце. Дві чи три шахти оформили рахунки, більше не оформляли. І на ці рахунки поступали. І третє, коли возили готівку. Так в мене питання. А готівка возилася, вона що, шахтерам там роздавалася? Ні, звичайно. Воно ж віддали готівку бойовикам, а куди вже дівали бойовики, ми не знаємо. Це вважати фінансуванням тероризму чи не вважати? Не берусь. Прокуратура хоче доказати, нехай доказує. І останнє. Якщо в такий спосіб оформлена підозра. Підозра не підписана генпрокурором. Аргументи, які наводять адвокати, дійсно наштовхують на думку, що це робили професіонали, але не професійно. То воно виникає тоді питання, для чого? Для чого саме зараз Зеленський це робить? Моя відповідь є очевидна. Президент України допускає точно політичну помилку, що він це зараз робить. Точно. Треба було або до, або після. Ну, не точно не зараз. В такій ситуації, в якій ти хотів доказати, в тебе було 2 роки до того. А якщо ти хочеш розібратися, перейди цю тяжку фазу зараз міжнародну навколо України і тоді розбирайся з тим, хто тобі не подобається. Я маю тільки 2 припущення. Чому Зеленський це зробив? Припущення номер 1, що його до цього штовхнуло оточення, яке грає на розкол України, фамілії всі знають, або Зеленський справді переконаний, що в такий спосіб він собі виховає доброго спаринг-партнера на президентські вибори 2024 року, в якого він виграє. Я просто не маю інше. Третього припущення в мене просто нема. От все. Почули? Олексій Людко, ну дамо відреагувати, а потім пан Головко. Я дуже коротко відреагую, тому що політики можуть все, що завгодно. Єдине, що політики не мають права казати неправду. Бо, наприклад, Зеленський брехав на стадіоні про зарплату, яку будуть отримувати вчителі, про 4 тисячі, про офшорні речі. Так він тепер за це платить, як мінімум, втратою свого рейтингу. Так от, в період 14-16 років Україна інтенсивно переводила ТЕЦи з антрациту на вугілля газової групи. І це було зроблено більше, як на 3 десятках теплових електростанцій. Це було зроблено, це доконаний факт, і це треба визнати. Тепер ще раз згадаю про Роттердам Плюс, бо от ми можемо дискутувати, але сьогодні вугілля зі Сполучених Штатів Америки, знаєте, по якій ціні закуповують? Правильно, Роттердам Плюс крах. То що ж тоді не так? Чому ж ми починаємо спекулювати на очевидних речах, на тих речах, які насправді важливі? Але я погоджуюся з паном Тарасом, що я не знаю, чи сам Зеленський, чи його оточення, але влада розпочала дуже небезпечну гру з Путіним, який бачить Україну не самостійною державою. І от така політика влади, яка може привести до розколу України, оце є справжня небезпека. Оце є справжня потенційна державна зрада. Бо коли політики спекулюють, от, наприклад, над плівками Бігус, так сьогодні вже є
дуже чітко, 28 лютого о 15-й годині Зеленський за позовом Порошенка має свідчити стосовно плівок Бігуса. Тому що єдине питання, яке сьогодні ставить Порошенко до тих, хто його звинувачує, давайте продемонструємо повністю всі плівки, які є. І, по-перше, дамо відповідь, звідки вони взялися, чи зі спецслужб, чи, можливо, з інших спецслужб. І друге питання, давайте не виривати з контексту, а давайте прослухаємо плівки від початку і до кінця. Чим неправильна постановка питання? Але я дуже... На жаль, так. Зв'язок нас може підводити. Це... Пане Головко, обіцяли, якщо Синютка відновиться, дамо слово. Так, всіх бачимо. Як може бути ефір без Синютки? Так само, як і без вас, так. Я би, знаєте, вся історія, мені здається, що це вже якесь дежавю, або ми це вже десь бачили. Якщо щодо питання розслідування діяльності п'ятого президента Петра Порошенка правоохоронними органами, чи вони мають право, чи мають це право ретельно робити, я думаю, що мають. І навіть зобов'язані. І є за що. Але не стоїть питання щодо тільки Порошенка. Я би хотів, щоб в нас дійсно були справи і щодо Кравчука, який ліквідував Чорноморський флот, справи щодо Кучми, який здав ядерну зброю, підписав Будапештський меморандум, в кінцевому результаті ми маємо те, що маємо. Що справа проти Януковича, якого ми пам'ятаємо так за державну зраду. Відповідно, є питання до Порошенка, і щодо Роттердаму, і щодо торгівлі з окупованими територіями, і щодо реанімації Медведчука, і нафтопроводи, і ті телеканали, і так далі, і так далі. Я думаю, що можна дуже безкінечно згадувати ті всі були приколи, особливо це розчарування, втрачений час після Майдану, і так далі. Не кажучи вже про Дебальцево, про Іловайське, про всі зриви тих складів і так далі. Тому є за що спитати. І я думаю, що буде що спитати, я вже знаю Зеленського. Зрозуміло, що його теж ця доля не мене. Тому що ми знаємо, що зараз відбувається. Але мене дратує найбільше, це, знаєте, оця позиція безальтернативності. Що нема Зеленський, Порошенко, як заїжджена пластівка. Та не буде ні вже Порошенка президентом більше, і думаю, що Зеленський великим питанням. І, можливо, дійсно, він би хотів те, що сказав пан Тарас, що його витягнути для себе як зручного спаринг-партнера в другий тур, з якого легко буде йому виграти. Бо враховуючи, що в Зеленського, перепрошую, в Порошенка є великий антирейтинг, який зрозуміло, що люди за ті речі, які йому довірили після Майдану, ніколи йому не пробачать. І ми з вами сьогодні, знаєте, знову проговорюємо. Але я хочу сказати, а що хіба тільки в Україні піднімають питання щодо притягнення до відповідальності попередніх керівників? І в Європі Саркозі термін дали, і в Південній Кореї там кожен президент відсидів, і я так розумію, що і сидить, що вони від того погано живуть? Та ні. Навпаки, це можливо все ж таки для влади би мало бути сигналом, що немає недоторканих, немає індульгенції, немає через те, що ти президент і все. Що за свої дії треба відповідати. І за свої слова. І те, що падіння рейтингу Зеленського, так, тому що він багато наговорив. Але оцей серіал, який вони нам показують, знаєте, це шоу, яке розподілили між собою ролі. Пригадуємо, стадіон так стадіон. Так вони і далі в цьому серіалі живуть. Нам неприємно, ми там не хочемо бути, в тому жити. Бо ми хочемо змін і реформ. Ми пригадуємо, як хизувалися реформи попередня влада. А що Петро Олексійович переживає? Та йому нема чого переживати, по-перше, ну, звісно кажучи, він каже, що він правий, що там немає складу злочину. Раз. З другої сторони, його буде захищати Турчинов Олександр, а він має гарний досвід захисту Юлії Тимошенко в 11-му році. Тому, думаю, йому нема чого вже переживати. Відповідно, і в нас реформовані суди в 16-му році. Петро Олексійович Порошенко сказав, так, найбільша реформа, найвдаліша реформа реформував всі суди. А потім тих суддів, які в ДНР, ЛНР судили, призначав їх суд сюди, в Київ, в Україну. І вони виносили вирок нашим свободівцям, захисникам Конституції. Так чого Порошенко переживає? Суди вже ж реформовані, він вже всю роботу зробив. Тому, друзі, давайте не дурити себе. Давайте говорити. Україна потребує змін. Україні треба реальні реформи. Не треба декорації, не треба тих пустих слів. Треба рішучості. Сьогодні я згоден. Так, ми з вами маємо об'єднуватися. Об'єднуватися навколо проблеми, загрози, безпеки і ворога зовнішнього. Ну, але я не готовий об'єднуватися, відбілювати, бути адвокатом Порошенка за ті злочини, які він робив.
От чесно кажу, не готовий. Я за, щоб ми разом стали з усіма і з європейською солідарністю, взяли зброю в руки і захищали кордон України. І боронили українську державу. Але не відбілювати злочинців. Тому перше діло, сьогодні кожен політик має запам'ятати, що рано чи пізно прийдеться відповідати за слова, за дії і за вчинки. І тому я переконаний, що ми маємо сформувати нові правила. Ми маємо зробити теж для майбутнього покоління знати, що за політики несуть теж відповідальність. І навіть після їхнього терміну. Так, раніше була така негласна домовленість, що президентів не чіпають. Зеленський вирішив її ліквідувати. Ну, Бог помочь, як то каже, побачимо, що його чекає. Так. Ні, ну так Янукович, зрозуміло, це поза виключенням. Тому сьогодні зрозуміло, що ми бачимо дійсно цей фарс. Мені, чесно кажучи, це все неприємно. У нас багато інших проблем, питань, яких треба вирішувати. На чому об'єднуватися? Реформа армії, фінансування армії. Бо сьогодні ми бачимо, як і при попередній владі фінансують кого? Правоохоронні органи, поліцію, ДБР і так далі, НАБУ. Ну не зброєні війська України, не армію сьогодні. Немає сьогодні ні квартир солдатам, немає озброєння, немає відповідно ні ракетного домовленості. Перепрошую. Сьогодні ракетні війська, які треба розвивати, вони є деградовані, вони є знищені. Найбільше підприємство, можливо, не в світі, Південмаш, боргів має більше 2 мільярдів. Де замовлення? Де наші ракетні війська? Де протиповітряна оборона і так далі? І тоді би не було питань, ми б з вами зараз не говорили, що Путін нападе. Зрозуміючи, щоб зразу була б ракета у відповідь, і ніякої війни ніколи не було. Тому це завдання влади. Не тим вони мають займатися, котика-мишки, бігати один за одним, а реально робити реформи, фінансувати Збройні Сили України, виділяти кошти за потребою, а не фінансувати всякі, перепрошую, гей-паради і фільми про збочинців. Тому це має робити влада. Захищати національні інтереси. Пріоритеті номер один. І ставити за це собі за ціль. Дякую. Єдине, злочинцями ми нікого не називаємо до рішення суду, так? Ми не суд тут. А мені дуже подобається, що діючі політики закликають не тільки до політичної відповідальності, а й до кримінальної, очевидно, забуваючи, що у них теж колись закінчиться каденція. Чи не забувають? Назвався грибом, лізь в бок. Абсолютно. Я ж кажу, що мені це дуже подобається. Я більше того скажу. От, очевидно, сьогодні є звинувачення до Порошенка. Я не юрист, тут більш розумні є юристи, ніж я, або взагалі є юристи, ніж я. І вони розберуться, що там процесуально неправильно було зроблено, хто там кому підіграв. В цій всій історії. Але очевидно, якщо Порошенку вдасться сьогодні вийти з цієї історії, скажімо, незвинуваченим, да? Або незасудженим, правильно сказати, він не стає зручним для Зеленського. Бо ми ж з вами бачимо, що таке три роки президентства Зеленського щодо Порошенка. Це страх і бажання помсти. Він його чогось боїть. Чого боїться, я не знаю. Щось у них там сталося, очевидно. І він весь час хоче помсти. А юристи, криміналі, хто до кримінальних справ знає, що це таке, розуміє, що помста в кінцевому підсумку призводить до чого? До великих різноманітних помилок, які Зеленський починає робити. Але ж я ще й політтехнолог. То я вам хочу сказати, що в Верховну Раду внесено закон про повернення змішаної системи. Так. Мажоритарка, за майбутнє сателіти слуг народу, бо самим слугам народу не з руки якось давати, а хто таке за майбутнє, да? Їм можна, і їм все спишеться. Так от вносять, Арахамія каже, що 300 є. А голосів. Що їм це дасть? Що дасть це владі? Зараз я скажу, що дасть. Так от, очевидно, хтось там своїм великим, на перший погляд, але насправді невеликим розумом, цією підозрою розпочинає, очевидно, чи дострокову якусь парламентську кампанію. Ну все підготовлено, там проголосують мажоритарку, вони розраховують, зараз таким чином Порошенка намагаються якби збити з поля, рік же ж вони прив'язали, нашого Медведчук треба був Зеленському, да 100 літ він йому не треба був, він хотів одного, чи ті, хто йому там радить, що хотіли одного, прив'язати Порошенка до Медведчука, бо весною ж ледь не однопартійці Медведчука плескали, що проти того ввели санкції.
Всі ж промовчали, сказали «отлічно». Но треба було прив'язати. І рік прив'язували. І от зараз завершення цього процесу – оголошення в Державній Зраді. Що там по економічним є до Порошенка претензії? Пожалуйста, суд, відкривайте кримінал, засуджуйте, умовне давайте, реальний срок, да, хай буде. Але в Державній Зраді людину, яка була головнокомандуючим, людину, яка зупинила цей наступ, пробачте мені, зупинила цей наступ, була на посаді, коли росіяни перестали наступати, відвоювали якусь частину території, і ми сьогодні маємо хорошу, погане, але те становище, яке було зафіксовано за Порошенка. І як би ми, політики, не відносились би до Порошенка, люди ж то оцінюють. Ну, що б ми з вами не говорили, люди ж то саме так оцінюють. Тому сьогодні звинувачення в державній зраді, очевидно, є постріл в ногу. Владі, я маю на увазі. Таким чином вони вважають, що вони зараз усувають конкурента і за допомогою засівання і мажоритарки сподіваються залишитись надалі. Ну, принаймні, видається так. Я, пане Тарасе, третій варіант придумав до тих слів, що ви говорили. Пане Голомша. Так, у нас є людина, яка розуміється в звинуваченнях, як вони будуються, і які звинувачення є, скажімо так, адекватними, які є неадекватними. Ваша позиція з приводу того, що пред'являється Порошенко? Ну, взагалі, як і пан Тарас, я вважаю, що торгівля на крові неумісна в час війни. І це сприймає все суспільство. Але що стосується, тут було сказано, чи є це торгівля, чи не торгівля. Є в тій підозрі, ну, звісно, багато є зайвого. Я вважаю, що воно підлягає конкретизуванню, але там вказано, названо конвенції, названо закон про боротьбу із тероризмом. 253 стаття значком 3, яка передбачає відповідальність за сприяння тероризму. В якій формі? От там прописано чітко, в тих конвенціях, законі про боротьбу з тероризмом, у будь-якій формі. Фінансова допомога, будь-яка фінансово-господарська діяльність – це є сприяння, це є фінансування тероризму. Тому я вважаю, що розслідувати це потрібно. Інший момент, якщо прибуває до окупованої території відповідна група українців, не знаю, хто це, чи це є правоохоронці, чи це хтось інший, питання, інкасатори. Кому вони передають гроші? Фізично, інкасатори, да. Як фізично це відбувається? Якщо це відбувається відразу переліт гелікоптером до шахти – це одне. А якщо там розступаються терористи, то питання, як це кваліфікувати. Але я скажу тепер інше. Ну, і що стосується самої кваліфікації? Що таке сприяння тероризму? Там є кілька форм. Шпигунство, перехід на бік ворога, і це державна зрада. І сприяння. Сприяння в різних формах. Я вже сказав, слідчі органи дуже прописали, там, мені здається, деталізували цей процес. Але, друзі, ми говорили про те, чи Путін нападе. Я вам скажу, що ніколи в житті Путін сам не рішиться напасти, но якщо тільки всередині країни розпочнуться рухи, хвилі, розпочнуться оці склоки і мітинги, і все решту, ось тоді гарантовано Путін буде тут як тут. Тому працювати на бік ворога в такий час – це є великою помилкою. І мені здається, що тут збігаються два аспекти – правовий і політичний. Правовий аспект ніхто ж не каже – розслідуйте. І якщо є злочин, доводьте його до кінця. Але в той час, коли окупована територія, нам потрібно єднання, а не оті розбіжності і неперетягування канату. І що стосується, на мій погляд, відповідальності. Ну, мені здається, що з однієї сторони ми розуміємо, що була проблемна ситуація із опалювальним сезоном, але законодавець такої проблеми не бачить. Законодавець забороняє торгувати, забороняє
займатися фінансово-господарською діяльністю із окупованими територіями. Тому я вважаю, що тут не потрібно зараз великої проблеми піднімати. З іншої сторони, кримінально-процесуальний закон передбачає, що сьогодні, якщо ти у майбутньому будеш пред'являти претензію і підозру людині, то ти не маєш права допитувати як свідка. Він повинен бути допитаний як підозрюваний, щоб зберегти його права і дати йому можливість захищатись. Отакий закон, нікуди від нього не дінешся. Пан Гірняк. Тут є дуже серйозні юристи, фахівці, які працювали на серйозних посадах в правоохоронних органах. Напевно, їм краще коментувати про суть матеріалу, про матеріали кримінальної справи, про процедуру. Я хочу в даній ситуації більше сказати чисто технологічно. Чисто технологічно Зеленський вже програв. От на що він зараз розраховує? Ну, тут люди, які займаються політикою, і не один рік займаються політикою. По-перше, колосальні процедурні порушення, це перша річ. Починаючи з того, що не генеральний прокурор, а заступник генерального прокурора оголосив підозру, починаючи з термінами вручення повістки. І ключова річ, от я говорю так само зараз, і людина, яка займається політикою. Ну, якщо б Зеленський розраховував, що Порошенко не повернеться в Україну, тоді да. Ну, він ж повернеться. Він приїде сюди. Ну, далі що? Далі будуть розслідувати кримінальну справу. Її будуть розслідувати не місяць, не два, не півроку. В будь-якому разі це затягнеться, і це затягнеться на роки. І це точно, от ви абсолютно правильно сказали, що це постріл фактично собі в ногу. Тобто він попав в якусь таку ситуацію, а як тепер з нею виходити? І теж абсолютно годжуся стосовно того, що тут вже говорилося, але звинувачувати саме в державній зраді, ну це закрут. Ну, шановні колеги, Тарас Степанович сказав, ви про це сказали, ну не в державній зраді, як мінімум. Тому, як на мене, от я коли побачив його інтерв'ю, от він коли говорив, ну я вже говорив сьогодні в ефірі, ну мені стало страшно, тому що це людина, яка є президентом. Це людина, яка вже попалилась на одній кримінальній справі, де він офіційно коментував про те, що там терористи, там, умовно кажучи, а потім виявилося, що це не так, і люди скільки часу пробули в СІЗО. Тобто мене хвилює, скажімо так, бо ворог є близько. І невідомо, от ви правильно абсолютно говорите, коли Путін почав нападати? Путін почав нападати кінець лютого, початок березня, коли фактично не було української влади, так? Такі дії, такі процеси, які зараз робить Зеленський, найгірше, що може бути, проходить десакралізація влади, або навіть гірше, делегітимізація влади. І от як процеси будуть відбуватися далі? А різні, одні кажуть, 25 грудня Путін може напасти, 30 грудня, в січні місяці. В лютому. Тобто ключове питання, якщо ти навіть хотів це зробити, ти мав 70% підтримки на початку, в середині 2019 року. Чому ти робиш зараз це? Саме зараз, і важко це суспільству буде пояснити. Тим більше, абсолютно очевидно, що рейтинги Порошенка після цього швидше всього вниз не полетять. Тому оця десакралізація влади і делегітимізація влади заставляє нас всіх хвилюватися стосовно того, а чи зможе головнокомандувач, бо Зеленський головнокомандувач, так? Верховний головнокомандувач, захистити нас, дати відповідні вказівки, і впевнено повести Україну до перемоги. Ну, і тут, бо військо зможе. Військо якраз ще одна репліка. Тут дуже важлива річ. Це для розуміння. Є таке поняття, як пряма відповідальність за дії. Тобто дії, наслідок і відповідальність. Причинний зв'язок. Або прямий, або безпосередній. Зараз вбачається у Порошенка прямий, не безпосередній. Тому підозра – це ще не вина. І, на мій погляд, треба було розслідувати цю справу. Зараз є над чим попрацювати для того, щоб визначитись уже і пред'явити звинувачення главі держави. А давайте подивимося рейтинги підтримки. От як зараз є? Робили опитування кілька соціологічних груп. Перший дивимося соціс. Там підтримка якраз у разі того, якби відбулися найближчим часом вибори президента України, кого би українці готові були підтримати і як. Отож, за Володимира Зеленського готові зараз проголосувати 24,3% українців. За Петра Порошенка 17,9%, за Юлію Тимошенко 12,5%. Юрія Бойка готові підтримати 11,5% тих, хто брав участь в опитуванні, Ігора Смишка 7,4, Дмитра Разумкова 7,1, Євгеній Мураєв є в цьому опитуванні 6,3%, Володимир Гройсман 6,2%, тих, хто брав участь в опитуванні 11-16 грудня цього року проводили це опитування. Дивимося інше. Соціологічна група «Рейтинг», так, наскільки відрізняються їхні цифри, теж президентські рейтинги, давайте поглянемо. Отже,
Якщо ми говоримо президентські рейтинги у групи рейтинг, тут відрив дещо більше. Хоча, як бачимо, у президента Зеленського приблизно ті самі цифри, 24,2. Тут більший розрив від Петро Порошенко, 13,7, Юлія Тимошенко 9,6, Юрій Бойко 9,2. Знову ж таки є Мураєв 6,9, Дмитро Разумков 6,8, Ігор Смішко 6,7, 6,2 у Гройсмана. І давайте ще коротко поглянемо також порівняння рейтингів партій. Це також важливо. Соцес. Тут ну, все в межах статистичної похибки. Лідирує Європейська Солідарність. На 2 десятих вона випереджає Слугу народу. Батьківщина 12%. Опозиційна платформа За життя 11,5. Що важливо, бачимо на графіці Розумна політика 8,1. Ще навіть логотипу немає у цієї політичної сили, але вже є 8,1 потенційних виборців відсотків. Сила ЄЧ 6,2. Всеукраїнське об'єднання Свобода потрапляє до парламенту, якщо вірити Соцесу, 5,3. Як і наші Мураєва 5,3, і українська стратегія Гройсмана 5,2. І дивимося рейтинг. Рейтингу інші цифри, і там «Слуга народу» лідирує 19,2%, «Європейська солідарність» 14,1, «Батьківщина» 11,1, ОПЗЖ 10,5%, українська стратегія Гройсмана на п'ятому місці 6,8, сила і честь 6,5. Знову ж таки, розумна політика, наші, радикальна партія Ляшка, удар Кличка і Свобода 3,5, тут менші цифри. Ну, ось такі. Почав пан політтехнолог, так, говорити про те, що можливі вибори якісь дострокові, можливо, мажоритарка. Я запитала про те, для чого вона їм. Ну, ви сказали, що вони готові, я так розумію, мати адмінвплив, так, і таким чином вигравати ці вибори. Хоча я собі це важко уявляю, як «Слуги народу» мають на мажоритарних округах вигравати. Вони ж їх ж люди не знають. Народу нічого вигравати. Пригадайте за їду. І Заїда програла свого часу, а потім мажоритарниками добрали і зробили колосальну фракцію. Але знаєте, що стосується цих опитувань? Партії «Розумна політика» не існує, а в неї 6%. Послухайте, глядачі, віднесіться з гумором, власне, і до цих рейтингів також, не дивлячись на те, що це серйозні соціологічні кампанії. Ну, але дивіться, а як буде насправді? Що буде? Тобто ви вважаєте, що ці політичні сили, вони не потрапляють до ймовірних? Ну, я не можу вважати чи не вважати, я ж соціологічних опитувань не проводив. Але як людина, яка аналізує, як може у ніщо бути 6%? Ясно, ну, зрозуміло. Ну не існує такої партії. Пан Шеремета, пан Сецьків, і вже будемо потрохи власне, завершувати. Власне, коли ми говоримо про соціологію, зовсім недавно після того, як власне Зеленський зробив те, що зробив стосовно п'ятого президента України Петра Порошенка і лідера опозиції, то один відомий львівський журналіст і політолог сказав наступне, що після цього однозначно в другому турі президентських виборів буде Петро Порошенко. Але далеко не факт, що Володимир Зеленський буде в другому турі. Тому тим самим Зеленський собі, мені здається, зробив величезну помилку, він вже апріорі програв. А те, що я переконаний, що Петро Порошенко повернеться в Україну, і Порошенко, і всі ми доведемо, що ті всі звинувачення є абсолютно безпідставні, безглудні, то я в тому переконаний. А я от в цих рейтингах, пане Стецький, до вас зараз буду запитання, я побачив дві різні соціологічні компанії, так, з різними чутками, вони переповязані з різними політичними силами, не будемо зараз здаватися в ці історії, і також важливо, хто замовляє ці рейтинги, та, і які питання задаються, знову ж таки, які партії з'являються, але ми бачимо, що ці два рейтинги дуже схожі, і там різниця глобальна лише у відривах між «Слугою народу» і «Європейською солідарністю», так, і відповідно Зеленським і Порошенком. У Соціса відрив менший, пропорційно, мені здається, а у рейтинга більший, так? Але загалом тенденція до того, що в нас наступний парламент, якщо говорити про парламент, так? Якщо він відбудеться там або дострокові вибори, або відбудуться вони вчасні, але з такими рейтингами ми будемо мати дуже складну коаліцію, так? І взагалі не зрозуміло, з якою вона може стати. І, як ви на це дивитеся? Що ви побачили в цих цифрах? Дивіться, я трохи знаю всі ці соціологічні фірми, і можу вам сказати, що ці цифри ще 20 разів поміняються, бо все залежить від того, як ви ставите питання, кого ви включаєте в меню і хто замовник. Ну це приблизно так, і ви прийшли в ресторан, хочеться сильно їсти. Вам кажуть, є тільки 5 страв.
а мені в 5 не подобається. Каже, ну не подобається, і тільки 5, вибирайте між 5. І тому от вам нав'язують такий вибір, нав'язують через телевізор. Це елемент маніпуляції, елемент технології, от і все. І це так може і зберегтися, якщо зовнішні обставини різко не поміняються цю картину. І тоді вся ця картина може злетіти в кювет. Тому я, це в українці дуже любиме заняття. Кожного місяця дивитися соціологію. Оце більше нічого ми не любимо. Та українців і українських політичних ток-шоу. Так, це найбільше викликає наші емоції, збурення. Ми тут починаємо такі радіти або сумувати. Це все є, повірте мені, не дивіться на цю соціологію. Вона не має ніякого відношення до реального життя. Відношення до реального життя має факт російської агресії, це факт чи не факт. Бідність чи багатство. Так? От такі речі треба дивитися. І повірте мені, як тільки на видноколі в українському суспільстві появиться притомна реальна політична організація, яка запропонує реальний вихід з ситуації, яка сталася, оця вся шахматна дошка політич-криберть. І цифри на виборах, що мажоритарних, напівмажоритарних, що пропорційних, можуть бути дуже і дуже інакші. А з'явиться, пане Тарас? Я сказав, якщо. Я сказав, якщо, бо може не з'явитися. Не з'явиться, ну то будемо вибирати оце меню прісне. Прісне меню будемо вибирати. Без солі, без перцю, без нічого. І що робити? Розумієте? І тут питання, я ще тільки репліку по цьому, по кримінальній справі по Порошенку. Знаєте, було би смішно, якби не було так сумно. От так мені виглядає от сьогоднішня розмова, що Зеленський, виявляється, просто зеркально відповів Порошенку. Бо коли був Вагнергейт, то Порошенко, його політична сила і його телеканали звинувачували Зеленського в державній зраді. От Зеленський посидів, подумав і вирішив зеркально відповісти. Звинувати Порошенка в державній зраді. Ну це, бачите, дитячий садок, але це не дитячий садок, це країна. І оце проблема, що двоє на сьогодні, напевно, найрейтинговіших політиків поводять себе як малі діти в посудині. Коли хата може загорітися, а вони бігають по хаті і міряються, хто є сильніший, хто крутіший і хто кого більше звинуватить. І загроза справді реальна. З цього ми починали цей ефір. Дякуємо насправді вам за ваші думки. Дякуємо нашим глядачам, що були вам всього часу з нами і в соцмережах, Facebook, YouTube. Підписуйтеся, хто ще не підписався на наш канал. Ми завжди раді комунікації з вами. Пишіть свої думки, відгуки, репліки, що думаєте про те, що відбувається в державі, тому що закликаємо вас робити свої висновки в першу чергу від усього почутого. Дозволю собі процитувати свіжого Стецькова з нашого ефіру. Це не дитячий садок, це країна, про проблеми якої ми будемо говорити уже за тиждень у проєкті «Говорить Великий Львів» у четвер о 19:15. Незважаючи на наближення свят, ми продовжуємо працювати щотижня та обговорювати наболіле. Гарного вам вечора, на все добре.